селі Зубівміст Кам'янка-Бузького району ще 22 червня стався неприємний інцидент. Майстри, які робили ремонт у місцевої жительки, постраждали від рук її співмешканця. З власних джерел нам відомо, що чоловік напав на робочих збитою, а також були постріли з вогнепальної зброї. Ми спробували зідзвонитись з одним з постраждалих майстрів, аби дізнатись, як все було насправді. Та чоловік відмовився давати коментар. Ні, нікого коментаря не буду давати, дівчаточка, то що, слухайте, нехай так, як Бог є суддя, нехай Бог судить всіх. Що? Дівчата, вибачайте. Ще 2 липня ми відправили інформаційний запит до Кам'янка-Бузького відділу поліції щодо цього інциденту. Тож поки чекаємо відповідь від правоохоронців. 9 липня прийшов лист з відповіддю з Кам'янка-Бузького відділу поліції. Правоохоронці підтверджують, що була заява від місцевого мешканця, де вказано, що проти нього було вчинено неправомірні дії та заподіяно тілесні ушкодження. Також зазначається, що постраждала лише одна людина. Розпочато кримінальне провадження. За результатами досудового розслідування фігуранту даного кримінального провадження було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 125 статті Кримінального кодексу України. Ця історія, ймовірно, матиме продовження, тож як тільки з'явиться інформація варта вашої уваги, чекайте наступний сюжет.